У часи повномасштабної війни Велика Британія стала одним із найбільших друзів України. Зв'язки двох країн мають майже тисячолітню історію. Про те, як британці збудували першу залізницю в Україні та розповідали світу про Голодомор, а українець став радником Маргарет Тетчер, у новому «Востокс» розкаже історик Єгор Брайлян. Якщо ми говоримо про середньовіччя, то першою дружиною відомого великого київського князя Володимира Мономаха була Гіта Уестикська. Це донька останнього англосаксонського короля Гарольда II. І після битви під Гастінсом, де нормани розбили англосаксів, вона спочатку переїхала до Данії, де був її дядько, потім до Фландрії, зрештою вона переїхала на Русь. І народила Володимиру Мономаху багатьох дітей Гіта Уестикська, і вона є дійсно одним із символів саме династичних зв'язків між Руссю та Британією. І якщо ми говоримо, наприклад, про ранньомодерний час, то хоч і не є підтверджених фактів листування між гетьманом Богданом Хмельницьким і лордом-протектором Олівером Кромвелем, але разом з тим в Англії знали про Хмельниччину, і між Кромвелем та Хмельницьким було дуже багато спільного. Це двоє військових, які стали політичними лідерами, двоє військових, які повстали проти існуючого режиму, і двоє військових, які жорстоко придушували повстання різні, жорстоко ставилися до представників інших народів. Але сьогодні я хотів би поговорити про, мабуть, найбільш ключову подію модерного часу для Великої Британії, яка так само безпосередньо пов'язана із Україною. Це Кримська війна, яка відбулася у середині 19 століття. На той момент українські землі були в складі Російської імперії та Австро-Угорщини, і тодішнім імператором Російської імперії був Микола І, який прагнув посилити свій вплив на Близькому Сході. Тоді Близький Схід був під владою Османської імперії, і Микола І вирішує, що треба посилити православні права Росії, і тому він висуває звинувачення щодо доступу Російської імперії до святих місць у Палестині. У відповідь на це Османська імперія ніяким чином не реагує, і потім Російська імперія вирішує почати війну проти Османської імперії. Почалася вона з обстрілу Синопської бухти, і потім уже Велика Британія і Франція, побачивши серйозні ситуації, вступаються за Османську імперію, починають боротися вже проти Російської імперії. І, по суті, центральною ареною бойових дій цієї війни був Кримський півострів. І саме на території Кримського півострова було збудовано першу залізницю на території України, яка була поблизу міста Балаклава. І її збудували британські військові для зручності перекидання військ і логістики. Вона проіснувала, щоправда, недовго. Вона називалася Велика Центральна Кримська залізниця. Вона проіснувала трохи більше року, але разом з тим для Британії Кримська війна є центральним місцем. Чому саме Кримська війна? Бо саме ця війна, вона показала, що британська армія є передовою на відміну від російської армії. Саме вона показала, що Британія є могутньою впливовою світовою державою. І цієї війни ми маємо досить багато що до сих пір. Наприклад, одяг Реглан, він був названий на честь прізвища головнокомандувача британських військ у Криму, лорда Реглана, який втратив руку під час наполеонівських воєн, і тому йому було пошито таку форму одягу, яка би приховувала його цю ваду тіла. І зараз ми вже носимо той реглан, названий на честь британського військового. І так само багато британських військових полягло на території Криму, і центральною подією Кримської війни була облога міста Севастополь британськими та французькими військами.
І, зрештою, саме після Кримської війни, саме після поразки у Кримській війні, Російська імперія розпочинає проваджувати реформи уже за нового царя Олександра II. І разом з тим варто пам'ятати, що левову частину військ Російської імперії складали українці, які воювали, і Російська імперія рекрутувала саме з тих 9 губерній, які були в складі Російської імперії українських етнічних територій. І чим важлива Кримська війна зараз? На території Балаклави було збудовано цвинтар, меморіальний комплекс, де поховані британські військові. І зараз, на жаль, цей меморіал він у знедуманому стані, бо Крим окуповано вже 9-й рік Російською Федерацією. Але що саме цікаве, у 1996 році, коли з офіційним візитом до України прибув тоді ще принц Чарльз, тоді ще спадкоємець британського престолу, він відвідав, окрім Києва, ще Севастополь, Балаклаву. І для нас важливо зараз наголошувати, що принц Чарльз так само є важливою помітною фігурою для британо-українських відносин. І ось буквально скоро, вже 6 травня, відбудеться коронація нового монарха Сполученого Королівства. І якщо ми з вами говоримо про Кримську війну, то безумовно цей конфлікт був так само одним з перших, під час якого було застосовано технологію фотографії. Саме за допомогою фотографій ми можемо з вами побачити перебіг бойових дій, основних учасників. Так ми можемо з вами побачити фотографії там британських, французьких, османських військових, так само і різноманітні бойові дії, там битва під Альмою і багато інших. І якщо ми вже рухаємося далі, то безумовно, що в другій половині 19 століття саме британські підприємці, вони були одним із тих, хто інвестував у Російську імперію. І один досить відомий інженер з Уельсу Джон Г'юз, він заснував місто Юзівка, яке згодом стало Донецьком. І безумовно, що без британського капіталу нам важко собі уявити формування кам'яно-вугільної промисловості Сходу України. І так само британці багато вкладали загалом у Схід і Південь України наприкінці 19 століття. Але за сучасних умов російсько-української війни, яка вже триває 10-й рік, досить важливою подією і для України, і для Великої Британії, і трагічною подією є Голодомор 1932-33 років. І з одного боку відомі, досить відомі британські журналісти стали тими, хто першими написав правду про Голодомор у світі. Я маю на увазі, в першу чергу, безумовно, Гарета Джонса, ще одного валійця, який писав до газети «The Times». І коли він прибув до Радянського Союзу на початку 1930-х років, то, безумовно, він побачив, що іноземні журналісти, які були в Москві, той самий Уолтер Дюрант із «Нью-Йорк Таймс», вони жили досить непоганим життям, розважалися, і вони не помічали тих проблем, які були в Радянському Союзі. А тоді, наприкінці 20-х, на початку 30-х років, радянський диктатор Йосип Сталін вирішує насильницьким чином загнати селян у колгоспи. І згодом це призвело до трагічних наслідків. І Гарет Джонс був одним з тих, хто навесні 1933 року опублікував свої тексти, де прямо написав, що селяни в Україні голодують.
Так само, ще варто згадати, безумовно, про ще про одного британського журналіста, а саме про Томаса Мелколма МакГерріджа, який був журналістом газети «Манчестер Гардіан». МакГерридж спочатку дотримувався лівих поглядів, але після своєї подорожі до Радянського Союзу на початку 1930-х років МакГерридж став відкритим антикомуністом, і, що саме важливе, у березні 1933 року він відправив дипломатичною поштою свої тексти до газети. Ясно, що тоді, в першій половині 20-го століття, основною формою медіа були друковані газети, і тому для того, щоб надрукували матеріал, він мав відправити цей матеріал фізично. Да? Але його матеріали жорстко цензурували, опублікували не повністю, до того, що опублікували не під його ім'ям. Але згодом МакГерридж став тією людиною, за допомогою якої Британія і світ дізналися більше всю правду про жахливу правду про Голодомор 32-33 років. Так само, якщо ми з вами говоримо про Британію, Україну і Голодомор, варто згадати британо-американського історика Роберта Конквіста, який досліджував під час Холодної війни проблематику сталінізму. І такою важливою роботою для визнання проблеми Голодомору і визнання, що такий Голодомор був, була його робота, опублікована в 80-х роках 20-го століття «Жнива скорботи», яка, по суті, привнесла у світову історичну науку тезу, що Сталін цілеспрямовано прагнув знищити українських селян, і саме тому він вчинив цей жахливий злочин Голодомор, внаслідок якого загинули 3,9 мільйони осіб. І я би тут хотів зазначити, що досить важливо не маніпулювати цифрами втрат від Голодомору, бо втрата навіть одного життя – це величезна трагедія. І за останніми даними українських і американських істориків та демографів, загальні втрати – це 3,9 мільйони осіб. І Конквіст якраз привніс цю тезу про Голодомор, і згодом його праця спричинила появу іншої, ще більших дискусій про те, чим був Голодомор, які були його причини, який був перебіг, які були регіональні виміри, там, гендерні, багато чого іншого. І безумовно, що весь цей час виринала в той чи інший спосіб проблема визнання з боку Британії Голодомору геноцидом українського народу. Чи не вперше цю тему підіймав уже після здобуття незалежності України президент України Віктор Ющенко, який зустрічався з тодішнім прем'єр-міністром Великої Британії лейбористом Гордоном Брауном у 2009 році, але тоді це не мало ніяких наслідків. І згодом у 2013 році відбуваються перші дебати у парламенті Великої Британії щодо того, щоб визнати Голодомор геноцидом українського народу. Але і тоді ці дебати не були успішними. І хоча ініціатором цих дебатів була депутатка від консерваторів Паулін Летем, і потім дебати продовжилися у 2017 році, і останні наразі дебати відбулися на початку березня 2023 року. І що саме важливе, що після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року Велика Британія і на рівні університетів, громадських організацій, громадянського суспільства, вони активним чином переосмислюють історію відносин з Україною, цікавляться українською історією. І на сайті парламенту Великої Британії є навіть окремий документ про історію обговорень британськими політиками теми Голодомору. І там було зазначено, що
На думку керівництва Великої Британії, визнання Голодомору геноцидом можливе лише певною судовою інстанцією, але аж ніяк не парламентом, тобто головним виконавчим органом влади. І тут є дуже важливий момент, що британці не хочуть створити прецедент для визнання голодів, які були геноцидами у британських колоніях у там 19-20 століттях. Я маю на увазі в першу чергу Індію і бенгальський голод в роки Другої світової війни. І з одного боку є ця постколоніальна травма для Великої Британії. Вони намагаються якимось чином більше приділяти уваги тому, що це був травматичний досвід для колонії, це була експлуатація, і зараз там переосмислюється в зв'язку з такими рухами, як Black Lives Matter. Історія Британської імперії, колоніалізму загалом. Але з іншого боку, треба розуміти, що британські політики, на жаль, мало знають про українську історію, тому це ще один привід активізувати наші всі зусилля, щоб більше розповідати британцям про Україну. І якщо ми вже заговорили за Голодомор, то безумовно, що коли ще була холодна війна у 1980-х роках, тією людиною, яка активно рухала цю тему і взагалі просувала Україну і українськість на території Британії, був відомий політик, громадський діяч Стефан Терлецький. І в нього дуже цікава історія життя. Він народився у 1927 році на Галичині і згодом був гастарбайтером у Австрії, яка була свого часу частиною Третього Райху. І потім йому вдалося з Австрії уникнути, по суті, радянських таборів. І він прибуває у 1948 році до Великої Британії без грошей, без нічого. Він вивчає на території Британії англійську мову і поселяється в Уельсі. Активно просуває себе в готельному, ресторанному бізнесі. І згодом він уже у 60-х роках ХХ століття стає членом консервативної партії Великої Британії. І він посідав вагомі посади, які стосувалися саме розвитку спорту на території Уельсу. І у 70-х роках ХХ століття в нього з'являється ідея стати депутатом британського парламенту. Але тут треба розуміти, що Уельс – це регіон промисловий, відтак там досить потужними були є впливи лейбористської партії, да, робочої партії Великої Британії, робітничої партії. Йому не вдавалося там двічі-тричі поспіль стати депутатом британського парламенту, але зрештою у 1983 році йому вдається стати депутатом парламенту Сполученого Королівства. І тоді, якраз наприкінці 70-х, на початку 80-х років, відбувається так звана неоконсервативна революція. Це коли до влади і в Британії, і в США, і в деяких інших країнах Заходу приходять політики нового типу, які кажуть, що от треба свобода підприємства, треба менше податків і треба бути більш жорсткими щодо Радянського Союзу. Такими політиками, зокрема, були Рональд Рейган, який став президентом США у 1980 році. І таким політиком була Маргарет Тетчер, яка стала прем'єр-міністром Великої Британії у 1979 році. В принципі, основна ідея Тетчер полягала в тому, що нам не треба вигадувати якусь ідеологію, яка була раніше, там ще сформована у 19 столітті. Нам треба рухатися з часом і нам треба боротися з комунізмом. І якраз Тетчер провела досить радикальні реформи, суть яких зводилася до приватизації колись націоналізованих підприємств. І внаслідок проведення цих економічних реформ Велика Британія знову стала фінансовим центром
всього світу. І що саме цікаве, економічним радником Маргарет Тетчер був уже згаданий мною Стефан Терлецький. І саме він радив Тетчер, яким чином краще проводити політику щодо Радянського Союзу. Так, безумовно, ми пам'ятаємо, що Тетчер була тим політиком, яка чи не вперше сказала, що з Горбачовим можна мати справу. Він був досить молодим, мабуть, наймолодшим радянським генсеком. І тут ми виходимо на тему Тетчер – українське питання. Тобто, з одного боку, Тетчер виступала за демократизацію Радянського Союзу, підтримувала перебудову, гласність, підтримувала зовнішню політику Горбачова. Але, на думку Тетчер, треба було орієнтуватися саме на Горбачова. Тобто Тетчер, як і західні політики в цілому наприкінці 80-х років, коли вже, по суті, було зрозуміло, що Захід виграв холодну війну, західні політики, вони не прагнули робити ставку на національні республіки, які активно виступали за відновлення та проголошення незалежності від Москви. І у червні 1990 року Тетчер була у Києві в рамках Днів Британії у СРСР. Вона виступала у Верховній Раді тоді ще УРСР. І коли Дмитро Павличко задав їй питання, чи розглядає Велика Британія встановлення і відкриття встановлення дипломатичних відносин, відкриття посольства у Києві, вона відповіла, що у Британії немає дипломатичних відносин з Техасом чи Каліфорнією, да, штатами Сполучених Штатів Америки. І в цьому всьому була Тетчер, що з одного боку вона так виступала за Горбачова, але з іншого боку Україна для британських політиків вона не була в пріоритеті. Водночас Стефан Терлецький був тією людиною, яка, наприклад, внесла у 1986 році законопроект щодо того, щоб день народження Вінстона Черчилля став державним святом Великої Британії. І що саме цікаве, друзі, цей законопроект не було проголосовано, але Терлецький був тією людиною, яка розбудовувала україно-британські відносини. І Терлецький наголошував, що без західної підтримки Україна не вистоїть. І Захід має зробити все, щоб підтримувати і надавати Україні військову, фінансову, гуманітарну допомогу і так далі, і тому подібне. Зараз документи про Стефана Терлецького знаходяться в Центральному державному архіві громадських об'єднань та зарубіжної українніки. І кому цікаво, можете ознайомитися, є частина з них на сайті. І Терлецький так само був одним з тих політиків, які чи не вперше казали правду про Чорнобильську катастрофу. Бо дійсно Чорнобиль був тією подією, яка стала каталізатором розпаду Радянського Союзу і відновлення незалежності України. І якщо ми вже з вами переходимо до періоду незалежності, то Велика Британія, безумовно, визнала незалежність України 31 грудня 91 року, і вже в січні 92 року було відкрито посольство Великої Британії в Києві, так само, як і відкрито посольство України на території Сполученого Королівства. І на початковому етапі британських політиків, на той момент уже наступного прем'єра Джона Мейджора, турбувало більше ядерне роззброєння України. Бо на Заході політики розуміли, що як це, от розпався Радянський Союз, а що далі робити? І от ядерна зброя, вона потрапила в інші держави і не лише Російську Федерацію. І тоді було вигадано цю історію з Будапештським меморандумом, який підписував той самий Джон Мейджор у 94-му році. І Мейджор
Відвідував, до речі, Київ у квітні 1996 року. Є досить така епічна і крінжова фотографія, де він їсть огірки на Бесарабському ринку в центрі Києва. Але окрім огірків, Мейджор провів переговори з президентом України Леонідом Кучмою, заявив, що Велика Британія буде підтримувати економічні реформи, які будуть проводитися в Україні, і все. І можна сказати, що на довгі 26 років жоден британський прем'єр-міністр не відвідував Україну з офіційним візитом. Але разом з тим, у 90-х роках 20-го століття Британія чітко заявила, що вона буде підтримувати рух України на вступ до Європейського Союзу і НАТО. І наприкінці 90-х років розпочинаються спільні військові навчання між Британією і Україною, зокрема Козацький степ, Козацька булава. І вже на початку 21-го століття це переходить в історію про угоду про асоціацію. У 2005 році Тоні Блер, прем'єр-міністр з Лейбористської партії, він був у Києві, коли відбувався саміт Україна-ЄС. Хоча, знову ж таки, той самий Тоні Блер був першим політиком, який запросив Володимира Путіна офіційно відвідати його країну, так, коли тільки російський диктатор став президентом у 2000 році. І якщо ми говоримо про співпрацю до Євромайдану, Революції Гідності, то безумовно, що за ті 23 роки було зроблено досить багато. Було відкрито Британську Раду в Україні і так само було створено кембриджські українські студії. У 2008 році існував ще з кінця 70-х Український інститут в Лондоні, який було відкрито за сприяння Української католицької церкви і Ватикану. Але Євромайдан і Брекзит, процес виходу Британії з Європейського Союзу, вони радикальним, кардинальним чином змінили взагалі всю парадигму україно-британських відносин. Тому що якщо ми говоримо про період з 91 по 14 рік, то це була скоріше співпраця на такому багаторівневому аспекті. Да? Тобто Британія, Україна, НАТО, ЄС. Але після Євромайдану Велика Британія була тією країною, яка чи не активніше виступала там в рамках ОБСЄ. Я хотів би нагадати, що саме в Лондоні відбулися останні переговори між США та Російською Федерацією перед псевдореферендумом у Криму в березні 2014 року між держсекретарем США і міністром закордонних справ Росії. І Велика Британія навесні 2014 року вона могла стати посередником в переговорах між Україною та Росією, але згодом було створено нормандський формат, і Британія, тоді ще перебуваючи в складі Європейського Союзу, вона виступала активно за санкції, особливо за санкції після збиття малайзійського Боїнга MH17 у липні 2014 року. І допомога Великої Британії Україні у 2014 році вона зосереджувалася на роботі британців у спеціальній моніторинговій місії ОБСЄ на сході України. І так само було надано нелетальну військову допомогу, там одяг і інше спорядження для Збройних сил України. У 2015 році Британія розпочинає операцію «Орбітал». Це коли британські інструктори почали навчати українських військовослужбовців. І всього за період з 15 до початку 2022 року 22 тисячі українських військових пройшли тренування від британських військових на території України. І це стосується як сухопутних військ, так і флоту, і інших родів і типів військ. І
потрібно розуміти, що Велика Британія певний час не була активною в регіоні Східної Європи. Це було зрозуміло, бо їй цікавило там більше Європейський Союз, європейська інтеграція, і країни Східної Європи не були в пріоритеті, в тому числі Україна. Але коли почалася історія з Брекзитом, коли тодішній прем'єр-міністр-консерватор Кемерон вирішив, що а давайте проведемо референдум, чи буде Британія в Європейському Союзі, чи ні. І коли в 16-му році було проголосовано, що так, Британія вийде з Європейського Союзу, то Британія якраз почала більше звертати уваги на Україну, хоча безумовно Британія підтримувала Україну весь цей час. Але, скажімо так, британо-українські відносини вийшли на такий на двосторонній стратегічний трек. І у 16-17 роках Британію відвідував тодішній міністр закордонних справ Борис Джонсон. І 1 березня 2017 року, зокрема, він смакував піцу з мером Києва Віталієм Кличком у Ветерано Піца в центрі Києва. І чому, власне, приїздив тоді Джонсон? Бо Тереза Мей, прем'єр-міністр Великої Британії, вона була заклопотана суто темою переговорів з Європейським Союзом, як же погодити цю там угоду у парламенті Великої Британії, щоб це сподобалося європейцям. І таким поворотним моментом щодо політики Британії, як щодо України, так і Росії, стала спроба отруєння родини Скрипалів у березні 2018 року. І після того Велика Британія зайняла досить жорстку позицію щодо Росії. І коли у 2019 році прем'єр-міністром став Борис Джонсон, то він зробив все можливе і неможливе, щоб докластися, допомагати Україні. І, як на мене, таким ключовим документом, який офіційно позначив зміну британської зовнішньої політики як щодо України, так і Росії, це був звіт парламентського комітету з питань розвідки, який було затверджено у липні 2020 року. І там було написано чорним по білому, що політика Заходу, як реакція на анексію Криму Росією у березні 2014 року, була неадекватною. І тому Велика Британія, коли прем'єр-міністром був Борис Джонсон, вона зробила все. І 1 лютого 2022 року Борис Джонсон, він через 26 років здійснює офіційний візит до Києва, відвідав Софію Київську, оголосив про нову допомогу з боку Великої Британії для України. Тоді це було буквально напередодні широкомасштабного вторгнення. І потім Джонсон був ще тричі з офіційними візитами в Україні. І влітку 22-го року Джонсон оголосив, що розпочинається операція «Інтерфлекс». Тобто операція «Орбітал» була призупинена, а операція «Інтерфлекс» – зовсім інша історія, коли українських військових, українські військові проходять тренування на території Великої Британії, і в цій програмі тренувальні беруть участь інші країни, зокрема Канада, Нідерланди, скандинавські держави, Литва, Австралія, Нова Зеландія. І це дійсно допомагає Збройним силам України ефективно боротися проти російських окупантів. І Борис Джонсон став якраз тим символом британської підтримки. Всі ми чудово пам'ятаємо ці і пісня про Джонсонюка, і сам такий образ Бориса Джонсона, хоча його ненавиділи на території своєї країни через вечірки, але в Україні він був народним героєм. І оця вся історія з вечірками і втрата місць у парламенті на користь ліберал-демократів і лейбористів
Вона зіграла з Ліжар Джонсоном початку липня 22-го року, він іде у відставку. Да? І безумовно, що для України це стало певним таким шоком. Да? Що от як це був Джонсон там, і Джонсон вже не прем'єр. Потім недовго прем'єр-міністром була Лі Страс, його 50 днів. Хоча зі свого боку я хотів би сказати, що Лі Страс є тією людиною, яка офіційно заявила, що європейська безпека безпосередньо пов'язана з безпекою Індо-Тихоокеанського регіону і що варто підтримувати як Україну, так і Тайвань. І нинішнім прем'єр-міністром Великої Британії є Ріші Сунак, і для України так само це важлива перспектива розбудови співпраці не лише з Британією, але й з Індією. І, як на мене, україно-британські відносини – це та тема, про яку можна говорити досить довго, але варто розуміти одну дуже, дуже важливу річ, що ми з Британією є спільними по цінностям і по тому, що свобода – це не те, що дається просто так. За свободу треба боротися. Дякую.